На Великдень до Шевченківського гаю завітали понад 13 тисяч людей, а за два дні свят тут побували майже 25. Подивитись на львівські традиції з'їхалися зацікавлені з цілої України. Традиція святкувань в такому форматі у музеї побутувала колись, але відновили її тільки з незалежністю України. На початку відродження, це було 89-й рік, 90-й, сюди збиралися гурти і водили гаївки. Від цього часу, так би мовити, ця така традиція вкорінилася і вона триває й досі. Зазвичай гаївками величають природу. З давніх давен через них люди хотіли передати свою енергетику. Зараз же славлять Христа. Тобто були веснівки, а це рензівки. Рензівки – це, власне, такі величальні пісні, де величається господар, господиня, але є такий рефрен «Вже Христос, вже й воскрес». Тобто це вже дійсно християнські пісні. На другий день святкувань музей відвідали понад 9 тисяч гостей. Після такої кількості людей, тобто і трава потовчена, і паркани поломані, лавки, ну і мусимо прибирати. В Україні ж Пасху відзначають усі, проте до культурної столиці приїжджають з різних міст країни, щоб проникнутися духом стародавнього обряду святкування Великого дня Воскресіння Христового. Приїхали з різних міст України, з Києва, з Одеси, саме сюди на Великдень у Шевченківський гай побавитись, забавитись, тому що кажуть, ми освячуємо Пасху, ми ніби святкуємо Великодень, але ось тут, саме у Львові, у цій традиції живі. До речі, минулого року це були австрійський колектив «Штайни». Вони ділилися з нами своїми традиціями і дуже цікаво споглядали на наші українські. Людмила Руденко, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА.